Перебування в невагомості під час космічних подорожей – дуже незвичний стан для людини. Вчені досі вивчають його вплив на організм, проводячи для цього різні тести та експерименти. Ендрю Іваніцький несподівано звільнили з роботи, і тоді він вирішив взяти участь в одному з таких експериментів. НАСА пообіцяло 18 тисяч доларів тому, хто проведе 70 днів, лежачи у ліжку. Але це виявилося не так просто. Адже лежачи треба було робити все – їсти, чистити зуби, ходити у вбиральню. Більше ніж тиждень Ендрю звикав до нового положення. До того ж у нього з'явилися болі в ногах та спині. По закінченні 70 днів хлопець настільки охляв, що ледве встав на ноги. Та він все одно вважає цей досвід цінним, адже зрозумів, наскільки важливі рух, спілкування та світ навколо.